Сейчас же с нами на прямой связи первый заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Нариман ага Джилял. Селям алейкум, Нариман ага. Алейкум селям, достар. Нариман ага, сегодня у нас на телеканале АТР проходит марафон, посвященный тем событиям, которые проходили в Крыму 23 февраля 2014 года, ну и, безусловно, марафон, посвященный к 102-й годовщине смерти, убийства Нумана Челебиджи-хана. Первый вопрос касательно тех событий на площади. То есть даже люди собрались, с одной стороны, провести митинг в день памяти убийства, зверского убийства Нумана Челебиджи-хана, и, с другой стороны, показать месседж Киеву, Украине и, соответственно, соседям о том, каким видят будущее крымские татары. На ваш взгляд, удалось ли тогда это сделать? Во-первых, нужно помнить, что события именно 2014 года отделять одно друг от другого как бы нельзя абсолютно. И 23 февраля мы собрались под определенным поводом, но этот митинг, он был частью такой целой цепочки событий, связанных и с Евромайданом, связанных с тем, что мы уже ощущали, наверное, даже где-то инстинктивно, что Россия и пророссийские силы в Крыму стремятся осуществить некие действия, которые приведут вот к чему привели. И, естественно, требования, декларации, вот лозунги, они имели соответствующий характер. И я хочу просто напомнить, что те слова, те призывы, которые в свое время, почти 100 лет назад, говорил и формулировал Нуман Челебиджи-хан, наш лидер, муфтий, они актуальны и сегодня. И тогда он как раз-таки говорил о том, что нам необходимо строить демократическое сообщество, нам необходимо находить общий язык, выстраивать взаимоотношения, которые были бы на пользу всем народам, которые проживают в Крыму. Нам необходимо бороться, ну тогда он говорил, с анархией, но фактически вот в своеобразном виде она существовала в 2014 году и вот в определенном виде. И поэтому эти события были очень актуальными, и мы действительно собрались. Я даже скажу, даже не ожидал я, что вот столько людей соберется. И, в принципе, нас услышали. Нас услышали, и местные власти Крыма в какой-то момент, наверное, осознали, что им придется садиться за стол, искать компромиссы и так далее. Но вы понимаете, что через буквально несколько дней Российская Федерация, ее вооруженные силы, без опознавательных знаков внесли свои коррективы в жизнь крымовцев, в жизнь Украины, собственно, в свою жизнь. И, казалось бы, вот такие локальные события на Крымском полуострове изменили всю послевоенную международную обстановку, можно так говорить даже. Нариман ага, які заходи, присвячені до дати смерті Нумана Челебіджи-хана, будуть сьогодні у Криму? І чи є змога їх провести так, як ви запланували? Ну, треба сказати, що сьогодні в Криму кримські татари сповідують різні ідеї. Різні люди мають силу волі, можливості проводити чи не проводити, їм не дають різні заходи. Якщо ви дивилися, зранку молодь наша опублікувала ролики, присвячені Нуману Челебіджи-хану. Сьогодні більш літні люди, активісти Національного руху відвідали, хто минулого року встановлений бюст Нуману Челебіджи-хану
в селищі Завет Ленінський Джанкойського району, поблизу того міста, де він народився. Хтось брав участь в заходах в Ахярі, Севастополі, біля будівлі, де був закатований і вбитий Номан Челебіджіхан. І дійсно заходи проводяться різного гатунку, різними людьми. І це добре, тому що, незважаючи на наші сьогоденні різні погляди, різне відношення до вчорашніх чи сьогоднішніх подій, ми всі шануємо постать цієї людини, яка зіграла визначну роль в нашій історії, в нашому політичному русі, можна сказати. Звичайно, проводяться конкурси різними людьми, різними організаціями, і це дуже добре. Однак треба сказати, що більшість активістів національного руху, вони не можуть провести так, як хотіли би, деякі заходи, тому що російська влада Криму просто чинить перепони для того, щоб орендувати зали, вільно вийти там до якихось пам'ятних місць і так далі, і так далі. Ми дуже боялися, що нам не вдасться провести вчора онлайн-диктант, присвячений Міжнародному дню рідної мови. Ну, для нас це кримсько-татарська мова, але нам вдалося, Аллах шкур. Сьогодні ми традиційно минулі роки проводили літературний конкурс «Антеткенмен» для школярів. Однак цього року, після деяких подій, коли нам 3 рази вже не дали провести публічні заходи останні кілька місяців, ми перевели його в такий онлайн-режим і закликали дітей знімати читання віршів про Крим чи віршів Номана Челебіджіхана на відео. І це ще можна зробити. Я закликаю батьків з дітьми зробити це і прислати нам відео.